Греко-римська боротьба – один з найпопулярніших видів спорту на Закарпатті. Ним займаються близько тисячі дітей, юнаків та дорослих. Лише в Мукачеві їх не менше 300. Батьки наймолодшої групи кажуть, що обрали правильний шлях для своєї дитини. І жодного разу про цей вибір не пошкодували. Адже, на їх думку, саме цей вид спорту здатен виховати у підростаючого покоління усі необхідні навички, дати їм силу та витримку. Во-первых, это здоровье. Ребенок занят полезным делом. Также развиваются хорошие черты характера. Он харизматичный, сильный, красивый парень будет в будущем. Главное, здоровый и занят делом. Цей спорт розвиває всебічно, тобто участвують всі групи мишц. І, в принципі, він мужній. Гартує характер дітям, і тому я вважаю, що варто давати спочатку дітей саме на боротьбу. Він дуже задоволений, це з задоволенням ходить на тренування, тренується, в нас дуже хороші тренера. Тренера десь їх наставляють, мотивують займатися, підтримують. Юні спортсмени кажуть, тренування відвідують із задоволенням. Заняття цікаві, доводиться на них продуктивно попрацювати, адже стверджують, націлені на результат. Я займаюся рік з половиною. І мені заподобає. Хожу сюди один рік, мені тут любить, тебе тут і добрі тренера, і друзі. Дуже подобається, різкувати завжди, починати все спочатку, пробувати все. Іван Кукушкін прийшов працювати до борцівського клубу десятки років тому. Пригадує стан приміщення, яке на той час федерація тільки прийняла на свій баланс. Було воно напівзруйноване. Наразі у спортивній залі є все необхідне для комфортних занять спортсменів. Вентиляція, опалення, душові, санвузли та переодягальні. Модернізувати його та забезпечити всім необхідним вдалося за підтримки меценатів та тодішнього президента обласної федерації Іллі Токаря. Город передав нам громадську організацію Федерації греко-римської боротьби. Благодаря підтримці меценатів і президента федерації Іллі Івановичу було здесь зроблено капітальний ремонт для дітей. Підключились меценати, підключились люди, які не байдужі до спорту, для міста. Був зроблений ремонт, всі можливі комунікації. І я думаю, що ви бачите самі, зал вже відповідає тренувальному процесу. Стараннями працівників Федерації греко-римської боротьби вдалося виховати не одну сотню спортсменів. Завжди вдавалося знаходити підхід до кожного індивідуально. Завдяки проробленій роботі борцівський клуб імені Михайла Токаря відомий далеко за межами Закарпаття та навіть за межами країни. Благодаря таким людям, як Токар Ілля Іванович, є підтримка з їх сторони і є результат. Не тільки ми підтримуємо цей вид спорту, але ми його розвиваємо во всій області, во всій Закарпатській області. Ми проводимо в рік по всім возрастам чемпіонати області. Проводимо 3 міжнародних турнірів в Закарпатській області. Один із сильніших турнірів ми проводимо в пам'яті Михайла Івана Токаря, це депутата обласної ради, де приїжджають по 10-12 стран. Около 600 дітей ми приймаємо з-за рубежа. За наші 25 років підготовлено більше 30 майстерів спорту. 3 майстери спорту міжнародного класу, 3 призери Європи і 4 призери чемпіонатів світу. Я думаю, що скільки чемпіонів України, я вже навіть не знаю, вже збився зі счету. Я думаю, що клуб є один із лідерів на Україні. Ми на протяжении где-то 5-6 лет греко-римской борьбой в кадетском возрасте занимали первые-третьи места на чемпионатах Украины одним залом. У роботі з наймолодшими тренери намагаються знайти індивідуальний підхід та налагодити контакт. Кажуть, це вдається на відмінно. Адже самі теперішні наставники колись були на місці малечі і є вихідцями федерації. До кожної дитини ми знаходимо підхід. Вони всі різні у нас. Вони ходять, стараються. Це дуже важливо для того. І розвиваються. Головне, щоб вони розвивалися і приходили чим почаще. Комусь виходить краще, комусь хуже, але ми їм всім допомагаємо. Вони молодці. Ще раз акцентую, що лише старатися, лише старання приведуть до результатів. Олександр Мельничок зауважує, всім юним спортсменам допомагають впоратися із поставленими задачами, аби в жодному разі ті не опускали руки. Комусь виходить краще, комусь хуже, але ми їм всім допомагаємо, вони молодці. Ще раз акцентую, що лише старатися, лише старання приведуть до результатів. Греко-римська боротьба мені принесла дуже багато
сили, виносливості. Я вважаю, що це один з найкращих видів спорту. Дуже поважаю свого тренера Івана Івановича Кукушкіна. Я думаю, що таких тренерів в Україні дуже мало. Він один з найкращих тренерів в Україні. Крім тренувань, потрібен ще і відпочинок. Вихованці борцівського клубу імені Михайла Токаря це успішно поєднують. На днях були в спортивному лагері в Дрогобраті, там 10 днів тренувались, екскурсії були по горам, на Говерлу вийшли. Щороку відбувається пам'ятний турнір імені Михайла Токара, де збираються найсильніші. На змагання приїздять спортсмени з десятків країн. Я боролася з українцем, з румином, з білорусом і з українцем. З румином було тяжело, виграв 3-2, проігрував 2-0, потім почав включатися і виграв схватку. Я з венгром одним боролася. Я його бросав, а він мене потім бросив таким же прийомом. Тільки Мукачевим розвиток та популяризація греко-римської боротьби в нашому краї не обмежується. Благодаря Алі Івановичу на протяжені вже 25 років у нас существує основана Закарпатська обласна федерація греко-римської боротьби. У нас є осередки в Тячеві, осередки в Берегово, Виноградово, в Ужгороді. Около 1000 дітей займаються цим видом спорту в Закарпатській області. Греко-римська боротьба в Тячеві активно розвивається. Традиції цього виду спорту продовжують спортсмени, які повертаються у рідне місто, аби навчати дітей та молодь. Вирішив, що буду займатися вихованням дітей, вихованням молоді. Повернувся додому в Тячів з Києва і от з такими, скажімо так, з бажаннями, з такими цілями, щоб більше було здорових дітей у нас в країні. Чим більше будуть тренуватися у нас в залі, тим менше дітей буде на вулиці. Значить, здоровіше буде наша і нація, і наша країна. Також відділення функціонує у Тересві, Руському полі, Вільхівцях. Тренування відвідує близько 300 дітей 7-річного, а іноді навіть 5-річного віку. Регулярні тренування приносять високі результати. Вихованці клубу розповідають, не уявляють життя без улюбленого виду спорту. Виступаю завжди на змаганнях, борюся, люблю це. Спорт, він вже у крові, він вже зі мною все життя. Всі ці змагання, збори наші, які ми проводимо, самі тренування, вони додають нам сил і фізично, і морально підготовляють нас до самого життя. Сам наш тренер дуже чудовий. Добились чогось вже і будемо добиватись далі. Завдяки боротьбі побачили почти майже всю Україну, взагалі всю. Побували і за кордоном. То своїми силами та за підтримки президента Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Іллі Токаря робиться все можливе, аби виховати змалку любов до спорту. Спорт, а саме греко-римська боротьба, в свою чергу дасть набагато більше, ніж просто медалі та кубки.